Терористичні атаки у війні Росії проти України, диверсії на об'єктах цивільної інфраструктури, а також інформаційні вкиди рашистів можуть розгойдувати психіку та сіяти паніку серед окремих людей. Багато українців зазнали стресу і втратою рідних, своїх домівок чи роботи. Ворог продовжує активно вести гібридну війну проти України. Емоційне вигорання, тривожність, напруженість у спілкуванні з сім'єю, почуття постійного страху, невпевненість в собі – це такий сигнал, що є потреба в психологічній допомозі. Проте в нашому суспільстві існує стереотип, що до психологів звертаються лише божевільні. Але чи можуть здорові люди звертатися до психолога? Про це ми запитали містян. Я думаю, що ледь не кожному варто звернутися до психолога, ну і там вже… Там вже, як кажуть, здорових нема, але є недодіагностовані. Якщо люди за кордоном, вони мають і вільний час, і кошти, і більше, може, дослухаються до себе, і можуть самостійно зрозуміти, що щось не те, не той рівень задоволення життям. А у нас, оскільки більше ми такі налаштовані на те, щоб вижити, то не до психологів. Звісно, треба, тому що в Україні війна, і людям потрібна допомога психолога. Тому що не всі люди стресоустойчиві. Це залежить від кожної людини. Якщо людина не має родичів, не має близьких, нема з ким говорити про свою проблему, мабуть, треба йти, розмовляти, мабуть, стає комусь легше. Людина, яка розуміє, як допомогти, вона щось дає якісь поради. Хтось може сам впоратися з бідою, зі своєю. Комусь допомагає, не знаю, книжки, музика, прогулянки. На сторінці інстаграму ТВ Міг в сторіс ми провели опитування. Питання звучало так: здорові люди можуть звертатися до психолога? Правда, 98%, фейк – 2%. В суспільстві існують багато міфів щодо роботи психологів. Саме вони стримують людей звернутися своєчасно за допомогою. В інтернет-просторі ми зібрали найпопулярніші міфи. Осуд оточуючих: зі мною все добре, я ж не хвора. Терапія з психологом – це дорого. В шаленому темпі життя немає часу на ці зустрічі. У нас немає хороших спеціалістів. Не все так погано, справлюся сама. Все вирішиться, треба трохи зачекати. Тільки розмовами тут не допоможеш. Часто від психологів у людей завищені очікування, але дипломовані фахівці знають, як використовувати різні види допомоги, розповідає Юля Міщиха. Якщо ми бачимо, що ми живемо не так, як раніше, в плані відчуттів, так? Що вже погіршилось наше функціонування, і не так, як це було до прикладу війни, це очевидно, тому що війна – це такий травмуючий фактор, який впливає на нас, так? Це такі обставини, в яких ми живемо, і починає активізуватись наш організм, ті системи, до прикладу, які не були активовані до війни. От, і також, власне, в цьому контексті важливо відслідковувати свій психологічний стан. Що зараз відбувається, так? Які в мене є емоції. Бо коли ми називаємо наші емоції, вони трошечки стишуються. Тобто все, що ми робимо явне, воно спадає в своїй інтенсивності. І тому розуміти, що зараз зі мною відбувається, це мова йде зараз про усвідомлення. І усвідомлення значно покращує, по-перше, і пошук рішень, тому що рішення нам теж треба знайти під щось. І вже безпосередньо сам вихід з тих труднощів, з якими ми стикаємося. Людина може почувати себе здорово, але це не означає, що вона в житті не може зазнати якихось таких кризових періодів, кризових подій, які, власне, активують в неї тривожність, певні депресивні стани, апатію і так далі. І коли це стається, то це потрібно такою любов'ю до себе, турботою до себе і піклуванням про себе звернути на це увагу, так як ми говорили спершу, звернутися до фахівця і вирівняти до свого рівня норм. На сеансі у психолога, у консультанта, у психотерапевта людина може осмислити своє життя. Так? І те, що ми казали на початку, коли людина осмислює, коли невидиме робиться видимим, ми бачимо, можемо побачити також і причину цих
певних емоційних станів, і тоді знати, як з цією причиною працювати. Що стосується вартості цих послуг, зараз на ринку є багато організацій, багато онлайн-платформ, в яких можна отримати і безкоштовну допомогу. Це, власне, для вразливих верств населення, які справді потребують, але ми бачимо зараз різні ситуації, так, коли люди лишаються без будинків, коли так будинку плаває по морю, і ясна річ, що за таких умов людині очевидно потрібна психологічна допомога, і очевидно, що всі заощадження банально накрилися водою, знаєте. І якщо там ще рік тому я б могла б це сказати чисто з позиції метафори, то в даному сьогоденні це не метафора, це буквально реальне життя. І тому справді є місця, де можна отримати цю допомогу за таким соціальним коштом або безоплатною. От. А що стосується людей, які можуть оплатити і справді оцінюють цю послугу як дорогу, то ця послуга вона не може коштувати мало, тому що фахівець працює індивідуально від клієнта. Тож, аналізуючи інформацію, коли і кому потрібно звертатися до психолога за допомогою, з впевненістю можна сказати, що нав'язані Совкові твердження, що до психолога приводять лише проблемних підлітків в школі, є некоректними, і це маніпуляція.